Це не резонансна справа, це звичайно замовна, сфабрикована справа. Вони були раніше, є зараз і, на жаль, будуть надалі. Я ніякого злочину не вчиняла. Однак правоохоронні органи підозрюють чиновницю міської ради Ужгорода Тетяну Полтавцеву у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. За даними прокуратури, за гроші вона мала посприяти укласти договір оренди комунального приміщення площею 32 квадратні метри. 14 червня суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. І з цим рішенням не погоджується прокуратура. Застосувати до Полтавцевої запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У разі скоєння такого, у зв'язку з передачі обов'язкового застосування такого застави, альтернативного виду, застосувати заставу у розмірі 80 мінімумів. Прокуратура також звертає увагу, що підозрювану досі не відсторонили від виконання її службових обов'язків. Є ризики, що чиновниця може впливати на свідків справи та своїх підлеглих, зокрема, з чим не погоджується захист Полтавцевої. Стороні захисту навіть невідомо, які саме експертизи у кримінальному провадженні проведені або будуть проводитися. Моя підзахисна навіть не має процесуальної можливості впливати на таких осіб і фактично мети впливу на зазначених експертів. Жінка неодноразово наголошує, що жодного разу не вчиняла протиправних діянь. На посаді не мала навіть дисциплінарних покарань. Вдома на утриманні малолітня дитина. Тож суд постановив залишити скарги обох сторін без змін. Ухвалу слідчого судді Ужгородського розкарного суду Закарпатської області 14 червня 2017 року про відмову застосування запобіжного заходу до тримання під вартою та застосування домашнього арешту цілодобового щодо Полтавцевої, підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 КПК України, залишити без зміни. Адвокат Тетяни Полтавцевої Євген Старцев рішення суду вважає справедливим та законним. Підозрювана під цілодобовим домашнім арештом до 14 серпня включно. Вона не погоджується з тою підозрою, яка їй була пред'явлена, і відповідно захист буде надавати відповідні докази її невинуватості, як і на стадії досудового розслідування, так і в суді першої інстанції, можливо, і в суді апеляційної та касаційної інстанції. Якщо провину Тетяни Полтавцевої буде доведено, то згідно із інкримінованою її статтею, вона може опинитися у в'язниці від 5 до 10 років. Свій паспорт для виїзду. 15. 15. 15. 15. 15. 15.